Вчора, на жаль, не відбулося засідання виконавчого комітету. Ви знаєте, склад 40 чоловік дуже великий, там немає людей, які фізично існують, тобто старости старостинських округів рахуються в складі виконавчого комітету, але їх ще немає, вони навіть не призначені. Тому це не дає змогу нам нормально працювати виконавчим комітетом, і для того ми виносили минулого пленарного засідання рішення, проєкт рішення про виконком, але в силу також якихось обставин він не був підтриманий. Зараз, я сподіваюся, вчора ми провели нараду із керівниками фракцій, порозуміння знайшли, сподіваюся, сьогодні ми приймемо необхідні рішення, щоб і рада наша працювала, і виконком гарно, злагоджено і продуктивно. Наступний проєкт рішення про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради. Він пов'язаний із змінами в депутатському корпусі, змінами в керівному складі і відповідно з намаганням забезпечити нормальну роботу виконкому, про що я сказав на початку сесії. Ми вчора обговорювали з керівниками фракцій дані зміни. Відповідно, коли ми будемо призначати старост, Сергій Іванович, слухайте, бо це ваше було зауваження. Коли ми будемо призначати старост, відповідно, будемо переглядати склад виконкому, щоб вони могли вчиняти на своїх старостинських округах нотаріальні дії. І, відповідно, це вже будуть навіть в складі виконкому, якщо він не буде збільшуватись, напевно, кількість осіб, то це будуть фізично присутні люди, які зможуть і будуть відвідувати засідання і працювати. Бо зараз, ще раз повторюся, в нас в складі виконкому вони є за посадою, фізично таких людей немає, вони не призначені, не обрані. Тому і виникають проблеми з кворумом. Чи потрібно нагадувати зміни, які пропонуються? Коротенько. Вилучити наступних громадян з переліку: Смолій Володимир Васильович, Луцик Роман Володимирович, Зелінський Михайло Васильович. Луцик як головний спеціаліст, а потім він вводиться як староста старостинського округу. Замінити слова у переліку членів виконкому: Луцик Роман Володимирович вже як староста, Ірина Володимирівна як староста Гошівського. А також доповнити перелік членів виконавчого комітету: Жовнір, Білянський, Скрипник. І вилучити за посадою старости Надіївського, Великотуренського, Рехінянського, Новочанського, Солоківського, Княжолуцького старостинського округу. Такий проєкт рішення, шановні колеги, відповідно, у мене було на минулому засіданні пропозиції, я її також сьогодні буду озвучувати і ставити на голосування, але вже ви будете визначатися, підтримувати чи ні. Я прошу взяти цей проєкт рішення за основу. Чи є якісь зауваження, колеги? Немає. Він вам розданий, ви працювали. Володимир Васильович, будь ласка. Для того, щоб ми десь не відчували якоїсь загрози, які є старостинські округи, які старости виводять, це просто другим пунктом рішення, що після затвердження старост на посади цих старостинських округів винести питання про включення їх. Приймається. Просто, щоб люди бачили, що їх місцевість. Я погоджуюсь, так, щоб хтось не переживав. Я думаю, слова міського голови буде достатньо, але питань немає. Віктор Іванович, я попрошу дану пропозицію зараз поставити на голосування, я прошу її підтримати. Але в порядку поступлення буде. Давайте, шановні колеги, щодо прийняття за основу, чи є зауваження? Немає. Тоді хто за прийняття за основу даного рішення, прошу проголосувати. Дякую, прошу опустити. Проти, утримались, немає. Тепер пропозиція Володимира Васильовича щодо включення пункту 2 рішення при призначенні старост, відповідно, переглядати зміни до складу виконавчого комітету. Я прошу підтримати дану пропозицію, колеги. Хто ставиться вона на голосування, хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, одноголосно. Дякую. І пропозиція міського голови, яку я озвучував раніше, яка рекомендується управління правового забезпечення.
правового і кадрового забезпечення щодо включення до складу виконавчого комітету відповідно до статті 51 Закону України про місцеве самоврядування заступників міського голови. Я пропоную включити 4 заступників міського голови. Шевченко Олу Вікторовну, Пастуха Івана Івановича, Громаша Віктора Васильовича і Глобіка Тараса Ігоровича. Хто за таку пропозицію, шановні колеги, прошу голосувати. Прошу опустити. Прошу. З депутатів можуть бути членами виконкому тільки секретар ради. В силу закону. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Більшість утрималась. Дякую. Така пропозиція не підтримана. Тепер ставиться проєкт рішення на голосування із врахованою пропозицією Володимира Васильовича. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Тепер вже пультами. За 19 рішення прийнято.